Пан Олександр про пересувний пункт прийому небезпечних відходів почув по телебаченню. Розповідає, непотріб збирає давно, а от куди його подіти, не знає. Вже давно збираються батарейки і проблема в місті їх здати десь. І петиції були в міську раду, щоб збір був. Навіть в селі у мами збираю і свої. І шкода, щоб навколишнє середовище забрудняти, треба викидати. Відпрацьовані батарейки та лампи несе до пункту і хмельничанин Володимир. Каже, за їх збір готовий був і заплатити, бо викидати на смітник не хоче. Діти нема де, чесно скажу. Ні, ну, в принципі, що в нас збирають в ДЦ, можна викинути батарейку, але лампочок нема де подіти. Можна і навіть заплатити там по пару тих копійок, щоб люди, ну, щоб приймали, щоб дійсно, щоб не викидати. За годину роботи до мобільного пункту, облаштованого біля торгового центру Ріко, хмельничани принесли 15 кілограмів відпрацьованих батарейок та 30 люмінесцентних ламп, каже начальник відділення спеціальної обробки аварійно-рятувальної частини спеціального призначення міста Хмельницького Микола Демчук. Більшість люди здають використані батарейки, люмінесцентні лампочки, розбиті градусники. В подальшому небезпечні предмети будуть зберігатися на складі тимчасового зберігання і передається до служби екології на подальше утилізування. Проблематично наразі знешкодити батарейки, каже заступник начальника міського управління екології та благоустрою Інна Куцька, бо в Україні немає підприємства, яке б відповідало усім державним стандартам та мало ліцензію на утилізацію. Всі, кому ми здавали їх, вони на зберігання, тобто зберігають у складах, коли набереться певна партія або коли буде визначено законодавство, що з ними робити, то вони планують передати на утилізацію Польща або Франція. Це в Європі, де найближче утилізують, правильно утилізують такі небезпечні речовини, які містяться в самих батарейках. На збір та утилізацію відпрацьованих ламп, батарейок та термометрів цьогоріч із Хмельницької міської скарбниці виділили 30 тисяч гривень, каже Інна Куцька. Натепер в обласному центрі розробляють концепцію поводження з небезпечними відходами та планують придбати для цього спеціальний автомобіль. Тетяна Присикар, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.